как говорил классик, живыми мы им не сдадимся. Подача штрафного, Карпати забивають. Уже... А це проблема Динамо перед Бенфікою. Молодці, Карпати забили гол престижа. Забив футболіст, який привіз перший м'яч. Тарас Завійський. І він вже й забив перший м'яч. Карпат в сьогоднішньому матчі. Ну, теж, мабуть, дебютний м'яч. Дебютний м'яч. Нас сьогодні забивають дебютанти, дебютні м'ячі. Це дуже добре, що молоді футболісти реалізовують себе. Говоря о том, що у нас є достойна зміна для зборної. Ми говоримо, хвалимо, ностальгуємо, сумуємо за чемпіонатом, який був там 2-3 роки тому. Але в тому чемпіонаті важко було собі уявити, що стільки дебютантів, стільки молодих футболістів з'являтиметься у нас, вони забиватимуть м'ячі, вони набиватимуть гулі, шишки і все інше. Дай Бог повиростають і буде конкуренція через рік-два.